А от Авдіївку сьогодні мають підключити до електрики. Ремонтні бригади разом із вибухотехніками вже виїхали лагодити пошкоджену лінію електропередач. Гарантія дотримання тиші надала російська сторона спільного центру координації вогню, повідомив очільник Донеччини Павло Жебрівський. Нагадаю, 3 дні Авдіївка і кілька сусідніх сіл без світла. Російські загарбники перебили лінію електропередач. Ворожі обстріли там не припинялись усі вихідні, бойовики гатили з градів. Про життя на лінії вогню дивіться далі. Вот эта дорога, що ми їхали тільки що, вона вся прострілена. І не стріляють постійно. На вулицях прифронтового Зайцевого день, але жителів майже не видно. Тут під обстрілами живуть 1,5 сотні людей. Круглі сутки противник прострілює всі вулиці снайперським вогнем, вогнем пулеметів, автоматів. Наші рідні, здравствуйте, Ірочка, приветики. Гостям тут раді. Після того, як 8 березня на очах у людей обстріляли машину волонтерів, жителі Зайцевого бояться, що залишаться відрізаними від допомоги і від можливості виїхати із села. На Майорське там логістика, і от там купити, бо що це хочеться, мандаринки, боїмося йти. Місце, де мирним жителям видають гуманітарну допомогу, в прямій видимості снайпера, який веде вогонь з протитанкової рушниці. З неї обстріляли машину волонтера Юлії Толмачової. Їх з водієм посікло осколками. Толмачова тут – народний герой. У зону АТО з рідного Житомира приїздить по кілька разів на місяць. Для місцевих вона – рідна Юлечка. Моя ти дочечка, така дівчина хороша. Ну, треба їти. Юлю з водієм Сергієм госпіталізували в Дніпро. Там і прооперували. Але в дівчини ще лишився один осколок. Застряг у лицевому нерві. Лікарі поки що не наважуються його витягати. Але кажуть, Толмачові ще пощастило. У Сергія поранення серйозніші. У нього переломи, кілька переломів відкритих зап'ястя, по-моєму, і ще чогось. Ну, і плюс він теж отримав контузію. Ну, він був, слава Богу, в каскі і в броніки. Дорогу із Зайцевого, куди так часто їздила Юлія, бойовики зараз відрізають мінометними обстрілами. Там теж знаходяться їхні пости. За териконом плоским і десь посередині плоского терикона виїжджають время від времени міномети, які можуть обстрілювати по нашій лінії фронту все, що угодно. Дистанція дозволяє. Околиці окупованої Горлівки добре видно військовим. Щоночі з-за териконів бойовики накривають вогнем Зайцеве. Вони стріляють з одного місця, постріляли, швидко звернулися і, відповідно, ушли з місця, щоб не світитися. Б'ють по 9-этажці, ми в церкві пробуждення. А це вже Авдіївка на північ від Зайцевого. Тут найманці важких озброєнь не шкодують. Починається з мілкого, 82-й. Потом пошла 120-ка, потом выезжает танчик. Судя по звуку, наверное, не один. Они, наверное, прикрывают его или как-то так передвигаются. Но по интенсивности стрельбы, то, мне кажется, минимум штуки 4. На відміну від Зайцевого, Авдіївка за спинами військових. Основні удари на себе беруть бійці в промзоні і на сусідніх позиціях. Бойовики тут лише за 500 метрів. Он стоит на станке, у него хорошая оптика. Разница. Я работаю на 500 метров, он работает на километр. Напередодні знову посилилися обстріли. Після провальної спроби прорватися до Авдіївки, ворог рівняє промзону, засипаючи її снарядами. Але ці дні для 72-ї механізованої бригади важкі ще й морально. 40 днів, як загинули їхні товариші. Не віриться, просто вони загинули. Є відчуття, що залишиться строю. Ні, не віриться, дійсно не віриться, що вони полягли. І ці хлопці самі кращі статі. От дивіться, тут не було ні одного такого, що іменно кращі. Чому кращі, Бог забирає. Олена Легейда, Ольга Сас, Ірина Багла, Андрій Костюк. Новини, телеканал Інтер, Донецька область.